Це рішення, на яке українське суспільство чекало майже 30 років, так, 28 років незалежності. На нашу думку, чи правильно сьогодні зробили народні депутати України, віддавши 373 голоси за зняття недоторканності? Я на вулиці провів 5 місяців за цей законопроект. Нагадаю, цей законопроект було внесено в жовтні 2017 року, коли ми провели велику акцію, оточили парламент, зробили наметове містечко прямо на вулиці Грушевського, перегородивши її. І тільки тоді ці обіцянки, які справді роками лунали, почали хоч якось рухатися. Тоді законопроект було зареєстровано і відправлено на перевірку Конституційному суду. Ясно, що я був і залишаюся великим прихильником цього рішення і дуже вдячний кожному з 373 народних депутатів нових, які сьогодні зробили його можливим. Я пояснював багато разів, що якщо на людину захочуть тиснути, на неї будуть тиснути через дітей, через рідних, через нечесні способи. Недоторканність не збереже принципового порядного народного депутата від тиску. Більше того, я думаю, що принциповий порядний народний депутат має бути готовий до тиску. Він має мати сталеву спину, і це обов'язок в цій професії. А от різні шахраї або і відверті бандюки, вони роками за цю недоторканність ховалися. І в минулому парламенті це кожного разу були сварки і боротьба, щоб позбавити недоторканності того чи іншого народного депутата, спійманого там насамперед антикорупційним бюро з антикорупційною прокуратурою на якомусь корупційному злочині. Я дуже радий, що тепер ця ганебна практика має всі шанси відійти в минуле. Ясно, що мають бути виправлені ще Кримінальний кодекс і закон про статус народного депутата, але головну справу сьогодні парламент зробив, змінив Конституцію. Дивіться, Єгор, в Європі, якщо брати так їхню систему законодавчу, то народні депутати вони мають недоторканність, але обмежену. Тобто повністю зняття там не існує. Так як в нас це зробили, і у мене таке запитання: ви були очільником антикорупційного комітету, чи це на часі робити, зважаючи на судову і правоохоронну систему України? Судді, прокурори, корупціонери беруться від політиків-корупціонерів. Якраз центр управління корупцією – це була адміністрація президента і Верховна Рада. І якщо звідти почати очищення, то дуже швидко воно дійде і до судів, і до прокуратури, і до поліції. Розумієте, некорумпований народний депутат, якщо він не один, а має більшість таких самих колег в парламенті, він не буде терпіти корумпованого генпрокурора. Він збереться, висловить йому недовіру, як ми пропонували щодо всіх генеральних прокурорів, які були в нашій каденції, і вижене його разом, повторюся, з колегами, якщо вони мають більшість. Тож почати з Верховної Ради, з президента, щодо якого потрібен дуже добрий закон про імпічмент, про можливість зупиняти протиправну діяльність, якщо вона робиться в президентському офісі. І дуже важливо саме з цього рівня стартувати. Плюс, насправді, якщо ви уважно прочитаєте закон, я його майже на пам'ять знаю, бо, повторюся, ми за нього стояли 5 місяців під Радою, день і ніч під нападами спецпризначенців, то там написано, що народний депутат України далі не нестиме юридичної відповідальності за свої голосування і за свої висловлювання в Верховній Раді, якщо вони не містять наклепу або брехні. Хоча я думаю, що вартувало б це також внести, тому що деякі депутати, вони, грубо кажучи, деколи не тримають берегів. Я думаю, що сварки в парламенті – це не так погано, як здається на перший погляд звичайній людині. Страшно, коли в парламенті злагода.
коли всі один одного цілують, обіймають, бо в наших умовах це перетворюється на кругову поруку. Коли в парламенті буяють пристрасті, коли в парламенті інколи навіть штовханини і бійки, я як учасник подібних суперечок скажу, що це доказ, що є справді зіткнення політичних позицій, справді небайдужість народних депутатів до того, що вони роблять. І парламент насправді для того і існує, щоб представляти різні погляди, різні точки зору, щоб вони зіштовхувались, але одночасно країна вміла цьому давати раду. Хай краще подібні суперечки, і інколи, якщо хочете, лайки, будуть в парламенті, ніж вони будуть в суспільстві. Врешті-решт, народного депутата легко не обрати, і якщо вам не подобається, як ваш представник голосує або поводиться, ви можете зробити люстрацію на виборах, що в принципі і відбулося на останніх парламентських виборах.